20 обстрілів з боку бойовиків зафіксували за минулу добу в штабі АТО. Під ворожий вогонь потрапили укріплення українських армійців на околицях Донецька та в Приазов'ї. Найбільша кількість атак була в районі Водяного та шахти Бутівка. На Луганщині бойовики зброї не застосовували. Поранених серед військовиків немає. У Міноборони розповіли, що з початку бойових дій сапери знешкодили 340 тисяч вибухонебезпечних предметів. На звільнених територіях Донецької та Луганської областей українські сапери знаходять протипіхотні міни натискної дії ПМН-2, які Україна не використовує та їх знищила ще раніше за міжнародними зобов'язаннями у сфері протимінної діяльності. Вони у нас могли з'явитися тільки з боку Російської Федерації.